замовили ласощі, тріксі, шматочки каченого філе, також качка, але якимись паличками нарізана, і такі, як печенюшки, кісточки з ніби як ожина і страусине м'ясо для підтримання серцевого здоров'я. Це, здається, Чехія виробник. Так, Чехія. Так воно виглядає, як печиво. Дуже крумтить. Це у нас качечка. Ага, це ласощі з качкою. З вітамінами також, тому що ось це качене філе. Воно ось так виглядає. От шматки м'яса, навіть з жилками видно, їй дуже подобається. Але мені здається, що це подобається навіть більше. Ці качені ось такі, як палички нарізані. Щаслива собака.